Четверо померлих за добу та вже понад 11 тисяч хворих. Коронавірус не відступає. Вірус підхопили, зокрема, понад 500 медиків області. Щонайменше п'ятеро не побороли хворобу. Днями від коронавірусу помер водій Львівського центру екстреної медичної допомоги. Досі найскладніша ситуація у Львові, Пустомитівському, Перемишлянському та Яворівському районах. За минулу добу медики знову підтвердили майже 200 нових випадків захворювання на коронавірус. Стаціонари області переповнені та значно зросла кількість важких хворих. Вірус тепер часто вражає не лише старшу вікову групу, а й людей до 50 років. У них хвороба прогресує безсимптомно, тому епідеміологи вкотре нагадують про санітарні правила безпеки, адже дрібні звички рятують життя. Щодня хтось одужує, стає легше, виписується, йде додому на амбулаторне лікування. І відразу на ті ліжка поступають інші пацієнти, які переводять з інших закладів охорони здоров'я або скеровують сімейні лікарі. У Львівській обласній інфекційній клінічній лікарні немає жодного хворого, ступінь важкості якого можна було б розцінити як середній. Це пацієнти важкі або дуже важкі. Якщо говорити про вікову категорію, то це категорія 50+. Молодші потрапляють рідше, вони становлять 2-3%. Переважно це люди старшого віку. Коли починалися випадки захворювання на COVID-19, ми говорили, що це 60+. За останній місяць це є помолодшало, 50+. Але ще можу сказати, що з'явилися випадки, яких раніше не було. Коли, наприклад, хворіє один з членів родини, другого обстежують і при відсутності кашлю, при відсутності задишки, зробивши обстеження інструментальним методом комп'ютерної томографії, цієї людини знаходять ураження двобічне легень, специфічне для коронавірусної хвороби.